Самостійно оплатити гемодіалізну терапію навряд чи зможуть навіть заможні пацієнти. Хворі на хронічну ниркову недостатність – це інваліди першої групи. Місячної пенсії не вистачить навіть на тижневий курс лікування. 560 гривень – стільки коштують розхідні матеріали лише для разової процедури. Пацієнту, який перебуває на гемодіалізі, таку процедуру треба проводити тричі на тиждень. Ні, це взагалі неможливо. У мене пенсія 1200 гривень. Тим більше діти ще є такі, що забезпечують їх, вчуться студенти. Жінка теж мізерну зарплату має, це взагалі неможливо буде жити. Ще одна проблема – це доїзд пацієнтів до лікувального закладу. Директор обласного департаменту охорони здоров'я обіцяє, наступного року в області відкриють ще два гемодіалізні центри – у Бучачі та Кременці. А поки цим людям доводиться проїжджати 1000 кілометрів на тиждень. Страждають ці пацієнти і через недосконалість законодавства, переконують лікарі. Бо ж гемодіаліз – це лише проміжна процедура перед трансплантацією. Проте українське законодавство дозволяє трансплантацію органів лише між родичами. На сьогоднішній день в Україні трансплантація нирок потребує більше 5000 пацієнтів, якщо я не помиляюся. Це проблема. І ця проблема дозволить вирішити, якщо процес трансплантації запуститься, то ми будемо мати сподівання, що з тих 140 плюс 40, 180 пацієнтів, 190 пацієнтів, ну, мінімум 50% будуть мати покази для трансплантації, у нас і трансплантологи в стані ці операції зробити. Потрібна законодавча ініціатива. Пацієнти ж відділення кажуть, не будуть проводити гемодіаліз, готові йти на пікет. Вибору ж немає, від гемодіалізу залежить їхнє життя. Ми вже раз ходили, я думаю, що підемо, а що робити, то мусимо йти. У лютому цього року хворі, які потребують гемодіалізу, уже виходили на пікет. Тепер же ж на сполох б'ють і самі лікарі. На сьогоднішній день ми забезпечені розхідними матеріалами для цих пацієнтів до перших чисел листопада. Це фактично 2-4 числа. Всі кошти, які нам були виділені з початку року, це 9,5 мільйонів гривень, потрачені на закупівлю розхідних матеріалів. Для того, щоб ми закінчили 2013 рік і змогли надати допомогу цим пацієнтам, нам необхідно 2 мільйони 200 тисяч гривень. У Тернопільській області на гемодіалізній терапії знаходиться майже 150 людей, ще близько півсотні у так званому листку очікування. Процедура гемодіалізу життєво необхідна людям із хронічною нирковою недостатністю. В області є усе необхідне обладнання, проте саме лікування високотехнологічне і дороговартісне. До кінця жовтня залишається 2 тижні, а отже гроші на гемодіаліз потрібні якнайшвидше. На жаль, ми бачимо сьогодні, що не збирається сесія Тернопільської обласної ради, і ми не можемо забезпечувати ці процеси. Якщо би у разі було зібрання, я хочу заявити, можна сказати, компетентно, що дані кошти можна знайти. Можна знайти де? На капітальних видатках. Перший заступник голови Тернопільської обласної ради запропонував, оскільки сесії немає, то гроші на гемодіаліз збирати через благодійну акцію. Небайдужі мешканці області можуть зробити перерахунок. Усі реквізити опубліковані на сайті облради. Оскільки бюджет не прийнятий, галузь охорони здоров'я може використовувати 1/12 частину грошей минулого року. Взагалі галузь охорони здоров'я сьогодні, скажімо, потерпає з неприйняттям бюджету десь в межах 15 мільйонів гривень. І одне з них є оце 2,5 мільйони по гемодіалізу. Треба системний підхід. Проблема гемодіалізу – це не є єдиним питанням, яке потрібно закрити в охороні здоров'я. Так само і екстрено, і по кожному напрямку. Тому я сподіваюся, що ситуація буде розв'язана в такий спосіб, коли не потрібно буде вирішувати питання шляхом акцій.